744 учні, стільки дітей навчаються у Воловецькій загальноосвітній школі перших-третіх ступенів. Доволі гостро тут стоїть питання із харчуванням. Годують тут тільки дітей пільгових категорій. Ми харчуємо учнів пільгових категорій, так? І за рахунок того, що учні надають нам довідки про їхні, наприклад, або багатодітні, так, сім'ї, атошників, різні пільгові категорії, надається довідка медичному працівнику, і на основі того закладається, так ми харчуємо учнів. Ціна харчування станом на сьогодні є 10 гривень. Така сама ціна була в минулому році, так. Ціна на харчування не змінилася, але хочу сказати, що її потрібно збільшувати, тому що в зв'язку з тим, що цінова політика продуктів вже давно зросла, і тому за 10 гривень це є дуже мало, щоб прохарчувати повноцінним, дійсно таким хорошим обідом. За словами директора навчального закладу, у школі немає можливості придбати обід іншим школярам, крім пільгових категорій. Їх тут від 50 до 60. Тут навіть немає буфету, де можна щось придбати. Батькам доводиться щодня давати обід із собою до школи. Найбільше директор обурюється за учнів початкових класів, яких у школі також не годують. Скаргів нема, слава Богу, на сьогоднішній день взагалі ніяких, тому що стараються. В нас є примірне двотижневе меню, яке складається на 2 тижні. Ну, в меню входить все, і риба, і м'ясо, так, але і молочні продукти. Тобто я не можу сказати, що в меню погане, але воно мале. Його треба, ну, трошки збільшити за рахунок, якщо, наприклад, збільшити ціну харчування, то і покращиться, звичайно, і саме меню. Неабияк актуальне тут питання із харчоблоком. Його б теж не завадило покращити. В минулому році, як ми знаємо, що було виділено 400 тисяч гривень для цього, щоб покращити харчоблоки, так, стане їдалень. То хочу сказати, що в минулому році тендер не провівся, бо дуже важко це було організувати. На кінець року залишки освітньої субвенції, ну це не йде залишки освітніх субвенцій, це були прямі кошти. Так, але надіюся, що в цьому році воно все ж таки запрацює і щось покращиться, бо стан їдальні і харчоблока потребує покращення. Тобто і посуда, і все, що необхідно, щоб воно відповідало стандартам, санітарним новим вимогам, то нам треба над цим дуже попрацювати, подбати про те, щоб покращилося все ж таки харчоблок і їдальні. У навчальному закладі ведеться контроль за якістю та свіжістю продуктів. Так як я мама, теж маю діти, я думаю, що 10 гривень – то замало. 10 гривень. Хотіло б це покращити харчування, збільшити грамаж. І збільшити суму так само, то так, як відповідно до продуктів. Ну і покращити більше риби, більше якогось разнообразі, фруктів більше включити, молочних, наприклад, продуктів, якщо можна. Так. Попри таку маленьку суму, у 10 гривень меню намагаються урізноманітнювати. Крупи, бульйон, борщі, салати, буряк, огірки, капуста. З напитків чай, сік фруктовий. До якості не маю нічого проти, якість хороша. Адміністрація сподівається, що питання із харчуванням вирішиться, зокрема, і щодо можливості придбати обід для всіх учнів, а не тільки пільгових категорій. Також покладають і величезні надії на оновлення харчоблоку.